Боже мой, мой сыночек, мой родненький, спаси тебя, Господи, сохрани. Итак, думала ли я, что вот так? Может, придет она все-таки? Ну, кто же может? Я бы рада, чтоб пришла. Я бы ей ничего никогда бы не вспомнила. Лишь бы она только пришла. А внуки? Ні внуки, ні дочка, ну ні душ. Вона в мене одна. І то внучка, і внук. Ну, внучка родів їхала в Одесу. Ніхто. Їм от що нужно, от. Квартира нужна. Вон що, а мати ні. Так, квартира ж їм і так достанеться, якщо чого. Так достанеться, ну хочеться ж быстрее, синочка. Хочеться быстрее, а можна вийшло, люди стали горою за мене, і всього. Ясно. Вона хотіла, а мене Господь держить. А вас паралізувало, да? Так, це вже третій год. Я так же бігала і працювала, і на пенсії і працювала, і допомагала, і їм, і все. А тепер мені не знаю, як. Як вона тільки буде смотреть, мені в глаза. А вам скільки лет? Мені 76 було в июні. Ясно. 76. А тут ще тут валіт. Ой, Боже. Діти, це ж у вас одна дочь, ви говорите, да? Одна, ага. Ну що ж вона так? Пять минут идти сюда. То не вам звонят телефон, не у вас звонит? А у меня его нет. А, то значит в другой квартире. Да.